29 квітня може хотітись розбити голову о стінку, але добитись результату. Але, будь ласка, подивись уважно по сторонах. Ти дуже швидко знайдеш двері і рішення своїх питань. Взагалі-то день у нас буде дуже продуктивний, бо маємо енергію підготовки, завершувального росту, очищення і наведення порядків. Тому хватить вже щось хотіти, планувати, і пора вже починати щось робити. Бо знаєш, крім тебе, ніхто взагалі не поробить твоїх справ. День взагалі буде дуже легким, але можуть бути затримки або необхідності щось переробити. Тому, будь ласка, не переживай за це. І знаєш, така головна порада дня сьогодні. Дивись уважніше за деталями, бо в них буде просто вирішення всіх твоїх питань. Ну і підписуйся на мене обов'язково, щоб знати, коли за деталями можна дивитись, а коли можна за ними не дивитись. Давай підписуйся.